Всім доброго дня. Усі, хто працює з металом, працює на техніці в сільському господарстві або щось майструє, а завжди має справу з різним інструментом і має свою майстерню. Тому сьогодні покажу свій станок 2М112. Він в мене появився недавно, і кілька днів я був зайнятий по його відновленню. Станок попався в непоганому стані. Розказувати дуже багато не буду, бо в інтернеті доволі дуже багато є про нього розказано. Станок є доволі поширеним. Тому вже коротенько. Станок випущений в 1978 році. Табличка дуже поганенька. В місті Вільнюс. І підприємство називається «Практика». На станку не було рідного двигуна. Лише ось такий. А тут мав стояти фланцевий 0,75 кВт, 1360 обертів, якщо я не помиляюся. Тут же двигун приблизно 600 ватний. Сказати не можу, але це все якби працює. Шкиви були в нормальному стані, ось цей піноль в доброму стані. Тут лише прийшлося попрацювати з тим шківом, добре його встановити і відцентрувати на валі цього двигуна. Нема тут клина, оскільки я там дивився, він має бути клин. Поки що я так зробив, як є, заточив ось цей болт на конус і затискаю його цим болтом. Не було тут кожуха, я це все робив вже на свій розсуд, приблизно орієнтуючись на відео з YouTube. Не було пружини, яка повертає піноль верхнє положення. Ну, я тут не став все робити, як має бути, поставив пружину. Поки що ось так. І підберу з часом пружину чуть більшої жорсткості, аби вона просто зупинялася в будь-якому положенні, яке мені потрібно. Не було упора, який ось тут на пінолі, і не було, це я вже доробляв, регулятор глибини сверління. Станок буде працювати від однофазної мережі. Також з часом думаю зробити якісь тиски саморобні або щось придбати. А поки що сверлю, використовуючи різні прижими. Бо так набагато краще. Ось таке коротеньке відео. Буде він встановлений, цей станочок, на такий столик. Надалі в мене є таке бажання створити, облаштувати свою майстерню. І цей сверлильний станок – це лише крок до цього, бо поки що я користувався лише ручним інструментом. У мене кілька булгарок, кілька дрелюк і кілька зварок. А станочків не було. Це перший. Далі буду показувати все, що буду робити. Вже вон перша стружка є. Всім всього доброго. До нових відео. Пишіть, коментуйте.